Дорогие друзья, мы дуэт Домино Тиана и Аня приглашаем вас 25 сентября в самый музыкальный ресторан города Киева «Дежавю» на нашу благотворительную вечеринку под названием «С миру по нитке». Ми запрошуємо всіх небайдужих до того, що зараз відбувається в нашій країні. Незабаром зима, і ми збираємо кошти на придбання термобілизни для 11, 12 та 25 батальйону. Нашу акцію також підтримують такі артисти, як Олег Кінзо, Таня Бєрк, група «Армія», «Время і стекло» та дуже багато ще інших українських артистів. Приходьте, підтримайте. Всі зібрані средства будуть використані по назначенню. Ми вас дуже чекаємо.